Астрологічний прогноз на 8 грудня. Овен. Перша половина дня принесе душевну рівновагу. Підвищена працездатність, нестандартний підхід до вирішення проблем дадуть відчутні результати. Можлива реалізація всього позитивного, що з'явилося в кінці минулого місяця. Підтримка партнерів забезпечить успіх у найсміливіших починаннях. Тілець. Впевненість і оптимізм допоможуть вам впоратися з накопиченими проблемами. Будьте великодушні, не загострюйте увагу на дрібницях, і удача вам посміхнеться. У цей день ви перебуваєте під особливим захистом, тому і оточуючим вас буде добре. Не упускайте можливості домогтися успіху. Близнюки. Зірки рекомендують бути обачними в спілкуванні. Одним необережним словом ви можете незаслужено образити близьку людину. Можливо, загострення тривожного стану, невдоволення роботою або досягнутими результатами. Рак. Ймовірно, що після зустрічі з близькими людьми ви отримаєте величезний заряд оптимізму. Зірки рекомендують рішуче братися за всі запропоновані справи. Успіх супроводжуватиме навіть в ризикованих справах. Лев. Розташування зірок обіцяє удачу. Ваш життєвий потенціал на висоті. Будь-які починання принесуть позитивні результати. Чоловіки зможуть втілити свої задуми в життя. Жінкам зірки радять рівномірніше поєднувати роботу з домашніми або материнськими обов'язками. Діва. Сьогодні може виникнути необхідність непередбачених великих фінансових втрат. Події дня будуть розвиватися не так, як вам хотілося б. Зірки рекомендують бути уважними та обережними. Намагайтеся уникати непотрібних контактів, суперечок, конфліктів. Терези. Можливо, у вас з'явиться бажання щонебудь змінити в житті, але не квапте події. Сьогодні не найсприятливіший день для кардинальних змін. Ймовірно, відновлення колишніх почуттів. Вечір цього дня краще проведіть в колі сім'ї. Скорпіон. Сприятливий день для бізнесменів і підприємців. Не виключені вигідні ділові пропозиції. У другій половині дня імовірна зустріч з давнім другом. Сьогодні у всьому на вас чекає успіх. Стрілець. Сьогодні у жінок-стрільців з'явиться можливість блиснути талантами, продемонструвати всі свої здібності. Зірки рекомендують бути обачними у спілкуванні. Особиста чарівність, шарм, енергійність допоможуть вам вирішити будь-які труднощі. Чоловіків-стрільців чекають ускладнення в особистому житті. У вас чудова пам'ять, проте не слід згадувати про колишні сварки, взаємне непорозуміння. Козиріг. День несе подвійну характеристику. Зірки радять проявити терпіння і сумлінність. Несприятливе поєднання планет може привести до різних неприємностей в сфері професійної діяльності. Це може призвести до погіршення самопочуття. Зверніть увагу на своє здоров'я. Водолій. Будьте обережні і обачні при виконанні будь-якої справи. Вірогідні почуття втоми, легке нездужання, велика ймовірність випадкової невдачі, в результаті якої ваше становище погіршиться. Будьте обачні в словах і вчинках. Байдужість по відношенню до близьких може серйозно змінити ситуацію в родині. Риби. У багатьох риб емоції будуть переважати над розумом. Це може призвести до конфліктів і погіршення самопочуття. Зверніть увагу на те, що романтичний період закінчується. Тим, хто зустрів на своєму шляху споріднену душу, глибоке почуття любові може повернути душевну рівновагу. Це був астрологічний прогноз на 8 грудня.